Друзі, всіх вітаю! З вами Artidocs. І ми сьогодні попробуємо розібратися, що таке Asset Browser. Asset Browser – це бібліотека, в яку можна додати свої об'єкти або матеріали, і потім дуже легко використовувати їх в будь-якому вашому проєкті. Так, я знаю, він з'явився в версії 3.0, яка вийшла дуже давно, але відео по цьому інструменту в мене ще немає, тому будемо розбиратись. Як це працює? Звичайним перетягуванням на сцену. Об'єкти дістаються, і можна з ними працювати. Матеріали так само перетягуємо, і вони назначаються на той об'єкт. І якщо на об'єкті є декілька матеріалів, то ви можете перетащити новий матеріал на ту частину, яку хочете перефарбувати. І перефарбується тільки та частина. Ось. Що для цього потрібно? По-перше, потрібна версія Blender 3.0. Ця фішка з'явилась конкретно в 3.0. Потім заходимо Edit Preference, розділ File Path, і тут знаходимо розділ Asset Libraries, і створюємо бібліотеку, де буде зберігатися ваша бібліотека. Їх можна створити декілька, вписати назву і вибрати шлях до файлів. Це папка, в якій будуть зберігатися ваші об'єкти в бібліотеці. Так, вибрали, настроїли. Окей. Зараз я розкажу, як додати свої об'єкти до бібліотеки. Спочатку я все видалю і створю якийсь об'єкт. Ну, наприклад, отаку шестерню. Можна зразу додати на неї якийсь матеріал. Ось такий, наприклад. Ось так. І дивіться, тут є перемикач, тобто current file – це поточний файл, в якому ви зараз працюєте, і бібліотека, там де ми настроїли отут в шляху до бібліотеки. Значить, якщо навіть ми зараз виберемо нашу бібліотеку, яку ми створили, RTDocs, да, і натиснемо правою кнопкою Mark as Asset, то цей об'єкт, дивіться, він позначився як бібліотека. Тут з'явилась книжка, точніше книжки. Він з'явився не в нашій папці, а в current file, тобто поточний файл. Ми створюємо додатковий каталог, наприклад, object. Назва повинна співпадати з цією назвою. Тут в мене написано objects, значить і тут ми пишемо objects, ось так. І тоді ми цю шестерню перетаскуємо от сюди, в Objects. Так, ось. І зберігаємо цей файл, Save As, туди, куди ми планували. Тобто, той шлях, Items Library, і тут я напишу, нехай, ZZZ. Зберігаю. От, тепер ми переключаємося на нашу бібліотеку RTDocs, так? І бачимо, що наша шестерня з'явилась уже в цій бібліотеці. Ось. Матеріал. Як зберегти матеріал? Таким самим чином нажимаємо на матеріал правою кнопкою і вибираємо Mark as Asset. Давайте спочатку назвемо його правильно. Ну, нехай це буде Gold. Правою кнопкою Mark as Asset. Біля назви з'явилась книжка. Так? І цей об'єкт, матеріал з'явився уже, він з'явився і в current file, так, ось, перетаскуємо його в materials, от, materials, і так, також він з'явився в RTDocs, нашій бібліотеці, в розділі materials. Тобто всі файли, які збережені в цьому шляху, так, вони вже будуть відображатись і в нашій бібліотеці RTDocs. І тепер зберігаємо цей файл. Все. Наші об'єкти можуть зберігатись як в одному файлі, і зберігатись по тому шляху, де ми вказали. І також можуть зберігатися в окремих файлах, немає різниці, лиш би ви перетаскували їх в відповідний розділ, наприклад, матеріали в матеріали, а об'єкти в об'єкти. Тобто от ви зберігаєте навіть current file, потім перетаскуєте його в розділ спеціальний,
і вони з'являються в нашій бібліотеці. Тепер ви можете створити новий файл, абсолютно пустий. Тут переключаємося на Asset Browser. От, і вибираємо нашу бібліотеку RTDocs. Ось матеріали, об'єкти. І користуємось. Також об'єкти зберігаються з тим матеріалом, який ви створювали на самому початку. Так що дуже зручний інструмент. Якщо що, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!